Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 лютого, 723 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби від росіян не було ні дронових, ні ракетних атак. В Одесі, як і на більшості території України, все відносно спокійно. Вчора була тільки повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації, але вона нічим не закінчилася. В більшості сусідньої Миколаївської області теж все добре, якщо вже ж не рахувати район Очакова та селищ в Дніпробукському лимані. Росіяни вчорашніми своїми обстрілами пошкодили дома, енергетичну інфраструктуру, кажуть навіть про влучання про транспортні інфраструктури. Це, напевно, автовокзал чи щось таке. Ну, в Очакові останній тиждень проблеми зі світлом досить суттєві. Жертв серед цивільного населення немає. Але це не можна сказати про Херсонщину. Там знову є загиблі. Одна людина загинула. Про травмованих нічого не кажуть. Сподіваюсь, їх немає. Чекаємо на гарні новини. Може, сьогодні знову щось там прилетить на Росію. І всім, крім росіян, бажаю гарного дня.